Повертаємося до нашого прямого ефіру програми «Вечір. Вечірній Чернігів». Будемо знайомитись з нашими наступними гостями, які з'явились в нашій студії. Отже, молодіжне крило політичної партії «Рідний дім» представили у вівторок, тобто 4 серпня в Чернігові. До нього увійшли представники молоді нашого міста, які підтримують курс його розвитку. Просто зараз будемо ближче знайомитися. В нашій студії Каміла Алієва, Юлія Дарницька та Сергій Швидкий. Вітаю, панове, в нашій студії. Отже, перше хочу вас запитати, яку головну мету ви ставите, чому все ж таки вирішили приєднатися до політичної партії «Рідний дім»? Доброго вечора всім. Хочу сказати, ми створили молодіжне крило партії «Рідний дім». Ми приєдналися до сильної потужної команди, ну, це політичної партії. Хочемо дійсно приймати активну участь у розвитку нашого міста, розвивати туризм та не тільки. Ми хочемо, щоб наша молодь приєдналася і розвивалася саме тут, в нашому місті, щоб наші молоді люди, як то кажуть, не покидали рідну домівку, а будували майбутнє саме тут. Що ми для цього будемо робити? А з приводу того, що ви будете робити, все ж таки, які ви плани на майбутнє ставите працевод, будемо ще трошки говорити. А перш за все, мені хочеться ще у вас запитати, хто мав таку честь і можливість все ж таки потрапити до молодіжного крила? Тобто всі, хто бажав, чи були якісь певні обмеження? Ну, взагалі-то, дійсно, всі, хто бажав, активні, креативні люди, які дійсно бажають розвивати наше місто. Критеріїв не було, онлайн-конкурсів чи ще щось таке. Дійсно, прийшли, приєдналися активісти нашого міста. Скільки таких активістів на сьогоднішній день? На сьогоднішній день в нашій команді 30 чоловік десь. 30 чоловік. Так, і ви вчора акцентували на прес-конференції на тому, що головна причина вашого такого кроку – стрімкий розвиток обласного центру під керівництвом нашого мера Владислава Трошенка. Так? Які досягнення ви вважаєте найбільш значущими, що було такого зроблено в нашому місті, що ви вважаєте, що це дійсно? Доброго дня, шановні глядачі і журналісти. Ну, я думаю, що про досягнення можна говорити дуже багато. Ми можемо говорити, в кожній сфері є якісь зрушення. І для мене, наприклад, взагалі, я думаю, що таке досягнення, як реконструкція багатьох вулиць, скверів в Чернігові, яка була, ну, прекрасна, на мою думку, реконструкція пляжу «Золотий берег». Це, мабуть, ну, ви знаєте, така, ну, як одна із візитівок нашого міста, і яка, там, я бачу, що потрапила у рейтинг 5 найкращих пляжів України. Це я хочу перевернути відразу увагу на Сергія. Він, як мандрівник, любить подорожувати десь за кордоном, то не потрібно їхати за кордон, краще відпочивати на пляжі «Золотий берег». Відпочивав цього року? Відпочивав. Отримав задоволення? Так, з діточками був на пляжі, і мені дуже сподобалася дитяча зона, з якої діти нікуди не вилазять, не виходять, і воно спокійно так же, ну, щоб на глибину вони не йшли. І це мало де є в яких навіть пляжах. Майже все те зроблено, що є за кордоном. Так, я б сказав, навіть за кордоном, не в кожному місті чи пляжі є дитячі зони, де можна спокійно залишити дитину і відпочивати. Ну, більш-менш спокійно. Зрозуміло. Тепер все ж таки до ваших функцій. Які функції покладені на ваші плечі, на плечі молодіжного крила? Ну, ми дійсно пишаємося нашим містом. Ми хочемо, щоб у нас було місто легенд, дійсно, щоб до нас, ну, як то кажуть, щоб Чернігів був номер один по Україні. Які в нас функції? Звичайно, ми тільки почали працювати, у нас дуже багато проєктів. Ми будемо підтримувати молодь, щоб вони не боялися створювати бізнес саме в нашому місці. У нас будуть різноманітні проєкти, стартапи. Ми хочемо, як то кажуть, щоб у нашій молоді були гарні звички, і вони дійсно берегли наше місто, приучати до економіки, екології і не тільки.
Яким чином це ви будете робити? Це будуть відповідні якісь семінари відбуватись у вас, наради? Так, у нас дуже багато буде фестивалів, у нас буде багато молодіжних форумів. У нас на даний момент ми сьогодні прописали біля 30 дуже масштабних проєктів, які ми будемо ось уже починати з наступного тижня. Так. Щодо проєктів, знову ж таки, от ти заговорила за них, що ви будете розпочинати? Який, перш за все, проєкт хочете втілити в життя? От уже, не сьогодні, завтра. Я думаю, от, наймасштабніший наш зараз проєкт – це буде молодіжний стратегічний форум розвитку міста. Ми плануємо це провести дуже масштабно, з великою кількістю людей, запросити до слова відомих чернігівців, тих, хто досягнув великих дійсно успіхів у Чернігові, не десь за кордоном, бо в Києві, а в Чернігові розвивав, створював свої компанії. А почнемо, мабуть, таких з малих проєктів. Наприклад, на вихідні ми плануємо акцію по здоровому способу життя. Ми плануємо разом зібратись, пробігтись нашим прекрасним містом з центру до Золотого берега, зробити великою компанією, зробити тренування. Ще відомих спортсменів. Да. Тобто такі від малих кроків, знаєте, ми будемо розвивати і розвивати надалі цю всю сферу, яка охоплює от життя в Чернігові. І це буде комплекс і великих заходів, і таких малих, які просто будуть якось піднімати настрій і розвивати наше місто. Ще одна головна ваша місія, як ви зазначили вчора, що не словом, а ділом, тобто ви менше будете говорити, більше виконувати, скажімо так, ваших обіцянок, так? Яким чином чернігівці зможуть відслідкувати за тим, що ви робите? Думаю, це в соціальних мережах. Соціальні мережі, насамперед, потім ЗМІ, всі нас дуже підтримують, всі якось так активно долучаються і відслідковують за нашими новинами. Ще ми зараз створюємо соціальну сторінку в Інстаграмі, там, де буде молодіжне крило партії «Рідний дім», і у нас там буде дуже багато соціальних проєктів, де можна побачити, що відбувається, як ми працюємо. І без питань. Фейсбуці, мабуть, буде багатьох. Ну, ось основна – це буде в Інстаграм-сторінка у нас, де ми будемо активно її вести. Зрозуміло. Так, тепер щодо створення вами, знову ж таки, екоакцій. Я так розумію, в нашому місті чимало відбувається різного роду екоакцій. Так, і зі збору там використаних батарейок і таке інше. У вас які акції будуть проводитись в цьому направленні? Ну, знаєте, ми, мабуть, всі починаємо з себе. От кожна наша справа починається з себе. Наприклад, від нещодавно я стала сортувати сміття і здавати на переробку в нашу станцію сортування, яка знаходиться в центрі міста. Ти дуже свідома громадянкою. Так, да, тобто, ви знаєте, все потрібно робити своїм прикладом. Ви знаєте, що можна дуже багато казати, а треба просто брати і робити. Я так вважаю, я так... Ну, завжди роблю. Ще ми плануємо дуже цікаву ярмарку зробити саме з цього приводу. Ну, більш детальніше всі зможуть побачити на наших соціальних сторінках. Але ми вже будемо... зацікавила трошечки привідкрити таємницю, що це буде за ярмарка, якого направлення. Дуже буде цікава ярмарка. Ми хочемо долучити і дітей-інвалідів, і не тільки, і студентів, щоб кожен зробив якусь еко... Доповнимо, будь ласка. Якийсь виріб, так. І це буде... який можна буде продати і залучити кожного благодійним. Так, це буде. Так, звичайно. Так. Зрозуміло. Знову ж таки, чіпляючись до ваших слів, які ви говорили вчора на прес-конференції, ви акцентували увагу на тому, що ваше головне завдання, одне з головних завдань, все ж таки повернути молодь до Чернігова. Так. Яким чином ви будете повертати молодь ту, яка, наприклад, там десь навчається або працює за кордоном? Можу навіть сказати на своєму прикладі. Коли мені було 18 років, я вже відкрила в нашому місті модельну агенцію. Не будемо називати. Я не називаю. Вона зараз у мене не активна. Я що хочу сказати. Яка проблема нашої молоді? Так. Це страх.
вони всі бояться щось починати. Для цього ми робимо молодіжний форум, де буде стартапи, що не потрібно боятися робити, починати свою справу. Насправді дуже багато у нас планів, щоб у нас більше було де працювати, була достойна заробітна плата. Про це зараз, ну, навіть розказувати, це дуже багато. Це не тільки у нас. У нас, коли була навіть перша зустріч молодіжного крила з мером, він розповідав, що от за ці майже 5 років так почалась розбудова міста, не повні 5 років, багато чого зроблено. В наступні 5 років, він казав, ще є в планах, щоб залучати інвестиції в наше місто, створювати робочі місця і підвищувати заможність громадян. І тому зрозуміло, якщо будуть більш високі зарплати, будуть люди жити заможніше, то і молодь буде тут працювати чи буде повертатися. Тобто не буде погоджуватися з цією думкою, що не потрібно шукати кращої долі, кращого життя десь звичайно. За межами нашого міста, все ж таки можна збудувати щасливе життя. Можна, але ми це будемо намагатися будувати, думаю, що, допомагати. Завдяки тому, що місто розвивається, становиться дійсно європейським, навіщо кудись їхати, якщо ти можеш класно поїхати навчитись десь у класному університеті, ну, якщо є такі плани, а потім ці навички, які ти там отримаєш, втілити в життя тут. І ти станеш тим самим часткою того, що Чернігів стає дуже класним містом. Я думаю, що завдяки ми бачимо рейтингам, які висвітлюють Чернігів як таке вже одне із топ-міст України, у нас підвищується інвестиційний клімат, інвестори бачать це. І, можливо, дивлячись на всі ці зміни, вони будуть зацікавлені вкладати кошти у виробництво, розміщувати тут свої представництва своїх компаній, якісь IT. У нас вже за ці роки, ви бачите, як це розвивається, які компанії в нас відкривають свої представництва. IT дуже швидко розвивається, тим самим всі отак от, знаєте, будуть, мені здається, повертатись у Чернігов, ну, в майбутньому. Ну, і сам це наша мрія, от правда. Зроблено в Чернігові. Да. Щоб це... якщо там в мене, наприклад, можливо, зараз... Можливо, швидко виконати це завдання вам і не вдасться, але все ж таки поступово, поступовими кроками, можливо, так воно і буде. Ми намагаємось підтримати. Є такий проєкт зараз, я його розвиваю, зроблено в Чернігові. Це там така лінійка дописів у мене в Фейсбуці просто про ці компанії, про тих людей, що роблять щось саме в Чернігові. Саме тут вони виробництво свої роблять і продають це там за кордон, зараз просто відкриті всі їх зараз можливості. Зараз з'являється досить багато. Майже не було, зараз з'являється. І важливо їх показувати. От показувати, розказувати про них, підтримувати такими якимись проєктами. Я думаю, що за цим велике майбутнє. У нас дуже багато талановитих людей і... Ну, щоб вони були як приклад, що можна зробити, можна досягнути якихось цілей, мети. Вони – це наше майбутнє все. Щодо представників молодіжного крила і інших політичних партій, ви сказали, що ви не будете з ними конкурувати, тобто не буде конкуренції ніякої, ви будете, мабуть, співпрацювати навіть з ними, якщо будуть гарні думки і гарні ідеї. Та? Яким чином ви будете налагоджувати цю співпрацю? Наша основна мета – це покращити місто. Якщо в них буде те ж саме, то навіщо робити конкуренцію? Або у будь-кого з чернігівців будуть класні ідеї, можна звертати. Звичайно. До вас так, з якимось певними пропозиціями. Ми є відкриті так? до діалогу з усіма. Ми хочемо, щоб будували саме тут, розвивали наше місто і щоб воно ми пишалися. Ми і так пишаємося. Ми всі йдемо до цілі, щоб Чернігів був класним, розвинутим, туристичним, яскравим, комфортним містом. І тому ми дуже раді, якщо до нас будуть приєднуватись такі ж активні, такі ж перспективні і люди, які будуть підтримувати просто ці всі направлення. У нас дуже багато ідей. Це навіть маючи на увазі створення самої партії «Рідний дім», так? Вона ж не є київським проєктом і не переслідує якісь цілі, чи політичні цілі маємо на увазі, а більш за все підтримує розвиток самого міста і місцевості. Якби.
Зрозуміло. Я вам дуже вдячна за те, що знайшли час, приєдналися до нашої студії, за те, що нам розповіли все ж таки, чим буде займатися молодіжне крило партії Рідного Дому. Зараз ми все це зрозуміли, і наші глядачі, я сподіваюся, також.